Усіх вітаю, всім доброго вечора. Дякую, що завітали до нас в січні. Це так непросто, але це так прикольно. Загалом є. Ми сьогодні точно що хтось стійде. Тому у вас поки підготовчі матеріали супер. Ви можете виїхати класно. Це там хочемо. Рада вітати вас всіх в нашому просторі, це ж перше познайомлення. Ми загалом соціальний проєкт «Дракстоп» одного міжнародного благодійного фонду «Альянс громадського здоров'я». Соціальний проєкт «Дракстоп». Ми загалом займаємося освітньою діяльністю, зокрема напрямком. Це ментальне здоров'я, сексуальна освіта та психологічна. Ми не пропагуємо вживання, бо це нікому не буває безпечно. От. А ми за наукові способи для зменшення шкоди відживання. Загалом із тих послуг, які ми можемо пропонувати вам, це лекції, як зараз, також ще раз лекції для закладів освіти, теж пропонуємо стратегію, із дуже прикольних послуг, взагалі всі прикольні, але із тих, що ми ще маємо. Це безплатні консультації психолога, психотерапевта, психіатра та спеціалісти, які працюють з ментальним здоров'ям та з зменшенням шкоди від вживання психофізичних. Ви можете записатися як на онлайн, так і на офлайн консультації загалом на зустріч. Також у нас ще з'явиться в найближчому майбутньому це паті-бокси, тобто ви можете знайти у нас в соціальних мережах і, в принципі, в Фейсбуці, це корисна інформація, є там ще блог-сайт, і загалом будемо раді вам у нас. І все. Так, давайте ми ще раз поаплодуємо. Всім зібрався, так не просто. Ось, тут зручно. Так, хвилиночку. Так, воно не перемикає, бо тут зона. Все, супер. Ми сьогодні говоримо взагалі тема сформувати ціль, тому що я вважаю, цілі вони є невід'ємними в житті людини. Людина без цілей, вона як моряк без компаса на морі. Але презентація буде заточена на те, щоб відновити життєву енергію. Тому що я практикуючий психолог, зараз буду говорити про це більше. Найчастіший запит це апатія, не знаю, що хочу, немає сил на те, що хочу, і так далі. Тому головний фокус буде на це, але в контексті цілепокладання. У мене презентація доволі велика, але я постараюся довше восьмої вас тут не тримати. Ми познайомимося. Я вам зараз розповім, хто я, чому вам варто або не варто мене слухати. Поговоримо про головні причини лінії, як перезавантажити свій мозок, як ставити цілі стратегічні. Це важливо. Поговоримо про те, як зупинити хаос, відновити порядок. Поговоримо про свідомість. Я вважаю, свідомість це взагалі корінь того, щоб розуміти в житті, чого ви хочете, куди ви хочетесь рухатись, і для цього потрібно бути свідомою людиною. Ну і як бонуси, це я підготував чек-лист всім бажаючим, надішлю там список літератури, різні вправи і так далі. Так, хто я? Мене звати Микола Макаренко. Я провів 2 роки життя в якості судового інженера. Я здійснив навколоосвітню подорож. Такий в мене є цікавий факт з біографії. Але цікаво це тим, що мої рейси були там по півроку, по 4 місяці, і між рейсами я взагалі вбивав час. Тобто я не розумів, що мені робити. От я прийшов з рейсу, я розумію, що я піду в наступний, якби зароблю там грошей, я повністю забезпечений. А що робити на суші, я не знаю. Я там в комп'ютерні ігри грав, просто десь там подорожував, займався якимись безділухами. І насправді такий пошук, чим себе зайняти. Для мене це поганий сигнал. Зараз я розумію, що це поганий сигнал. Добрий сигнал це коли ви прокидаєтесь як дитина. У вас цілий день, і ви такі, так, я хочу щось робити. От тоді це добре. Для цього треба ставити цілі. Я в один момент зрозумів, що в принципі доволі нудно живу. Потрібно поставити цілі. І от я поставив собі ціль залишити роботу моряком, яка мені не подобалась, в силу того, що мені було нуднувато, і переїхати в Київ. Я сам з Івано-Франківської області.
містечко Снятин. І от я вирішив підкорити столицю, і зараз я тут читаю вам лекцію. Це дуже приємно насправді. Паралельно я зайнявся Ютубом. Це була моя, ну скажімо так, my passion. Я колись вів канал по грі престолів, розповідав про групи престолів, а потім закинув через рейс, і я вирішив відновити своє хобі. І завів канал, де займався перекладами, і там, бачите, вгорі приблизний дохід. Це мені вдалося зробити за десь 8 місяців, мабуть. І потім проект мій помер, але якби це було сайдом від роботи, я цим пишаюсь. Це було приємно, це було цікаво. Я дізнався дуже багато нового. Я виступав в ролі перекладача і актора озвучки, хоча ніколи цим в житті не займався, але просто мені було цікаво. Я поставив собі ціль, що в мене буде YouTube канал, і його будуть дивитись люди. І так і сталося. Я працював на попередній роботі. Я займався Ютубом. В мене серед клієнтів були Гордон, не пишаюсь цим. ICTV, 1+1, ну такі найбільші, коротше, канали, блогери в Україні. І все-таки паралельно я здобув освіту психологом, і це моя друга вища була. Зараз я працюю практикуючим психологом, і ще я написав книжку, можете мене привітати. Знаєте, я зараз... Дякую. Я зараз говорю до вас, я відчуваю себе таким сином маминої подруги. Насправді це не так, але мені хочеться зарядити вас хорошою енергією, і це просто необхідно, щоб ви почали довіряти мені. Знаєте, як коли людина приходить в якийсь там шаолінь, щоб пізнати дзен, і її спочатку не пускають в храм, а потім пускають і кажуть: перед тим як ми тебе будемо вчити, ти рік маєш посуд, а потім рік підлогу. І це робиться для того, щоб людина почала довіряти. От якщо вона не довіряє, вона не готова мити там 2 роки посуд і підлогу. Так, зі мною закінчили. Да, тут фотографії. Це Кадет Механік, ключ на 105. Таких на суші. Ну я не зустрічав. Це велетенський ключ. Тут я теж виступаю на конференції з блогерами. Це було буквально півроку назад, мабуть, може рік, чуть більше. Вам роздали листочки. Для тих, хто в чаті, будь ласка, активуйтесь і напишіть, будь ласка, чи ви взагалі мене чуєте, поставте якісь плюсики. Напишіть, хто ви, чому тут, для чого вам лекція про відновлення енергії. А вас, пані та панове, я попрошу написати на листочках, чого ви від лекції очікуєте. Якщо нічого, напишіть нічого, поставте крапку, і я буду радий це прочитати. Якщо чогось очікуєте, то це буде ще краще. Я буду так піддивлятися, можливо, по ходу. О, нас чують в чаті, чудово. According to progress. Можливо, поступово щось розкрию, якщо це підпадатиме під тему того, що я говорю. А ні, то в кінці поспілкуємось. Фух. Добре, стартанули. Далі ми будемо розглядати головні причини лінії. Їх є 3 з моєї точки зору. Це виснаження системи задоволень. Ми будемо говорити про дофамін, який зараз у всіх на слуху, але трошки з іншого ракурсу. Будемо говорити про швидке та відкладне задоволення. Так, будемо говорити про відсутність значимих цілей. Це, власне, те, для чого ми тут зібрались. І я спробую дати вам розуміння, як ставити цілі. Якщо вони у вас є, то як їх ефективніше досягати, як не обманювати самого себе, можливо, правильно так буде сказати. І несвідомість. Так, я тут розсівся, мене не видно. Несвідомість – це взагалі корінь всіх проблем. Найкоротший тест на свідомість, можемо зараз його провести. Ви можете записати собі, наприклад, як ви гадаєте, скільки ви вчора часу провели екранного в телефоні. Наприклад, на скріншоті, бачите, тут зліва внизу 2 години і 5 хвилин середній час. Середній час, як ви гадаєте, скільки у вас? Ви як думаєте, скільки у вас? А ви не дивіться. В цьому той тест. Ви повинні подумати, скільки ви сидите. Ну там 2 години, 3, ну скільки. Ви подумайте. Прошу? По роботі ні, по роботі не рахується. Гроші заробляти треба. Тут вже ніяк. Можете 4 години, супер. А ви можете подивитися, якщо ви по роботі, просто соціальні мережі і так собі теж прикинути. Не дивитися, просто прикинути. А тест якраз полягає в тому, щоб опісля, от ви, наприклад, собі там сказали, 3 години ви сидите. І ви дивитесь телефон, і більшість людей вони шокуються тому, що вони там типу 5 годин, 6. Я попереднього разу проводив цю лекцію, і мені одна дівчинка написала 9 годин. Уявляєте, 9 годин в телефоні просидіти? Як можна себе після цього почуватися, які цілі можна ставити? От тут, власне, на слайді написана статистика, що середньостатистична людина проводить 2,5 години в день, і тут пораховано, що воно в цілому виходить більше місяця на рік.
Але це тільки активного часу. Тобто, якщо прибрати сон, там, ну, уявіть, людина там 2 місяці сидить в телефоні, а покоління Z 4 плюс години. І це сумно. Я вважаю, що це сумно, але такі зараз реалії є. Чому так відбувається? Тому що людина потрапляє в дофамінову петлю. Ну, дофамін це нейромедіатор, нейротрансмітер. Є взагалі гормон, але ми говоримо про такий месенджер, який циркулює між нашими нейронами. До речі, знали, мозок, якщо використати мозок під час активності, можна лампочку зарядити, тому що у нас електричний струм бігає. Частина сигналів в мозку вони електричні, а частина хімічні, електрохімічні. Так от, що відбувається? Довгий час думали, що дофамін відповідає за задоволення. Так досі думають, але був такий німець Шульц, він в 97-му році провів експеримент. Вони, коротше, мавпу годували виноградним соком, і це було щось подібне до експерименту Павлова з собакою, коли вони дзвонили дзвіночок, виробляли в ньому умовний рефлекс. І ну, відповідно, мавпі прикріпили там кучу електродів. Вони вимірювали активність в мозку і з'ясували, що дофаміну виділяється найбільша кількість не коли мавпа сік отримує, а мавпа, коротше, не тащиться від виноградного соку. А коли за мить, коли дзвонять теж якийсь сигнал, і мавпа тоді прям тащиться найбільше, ну, коротше, не менше, чим як коли вона отримує цей сік. А тепер, що таке дофамінова петля? Коли ми заходимо в TikTok, наприклад, да, люди дивляться TikTok. Я запитую людей, з якими працюю, от як ви почуваєте себе, там, коли подивились півгодинки TikTok? Як зомбі? Чому так відбувається? Тому що дофамін він виділяється в перечутті задоволення. От ви заходите в TikTok, щоб отримати задоволення, подивитися якийсь класний відос, типу, отримати вау-ефект, а його немає. А дофамін виділився, потім ще раз, і ще немає. Ще раз. І так з 20 відосів там один, наприклад, вам сподобався. А дофамін ви витратили. Його можна, до речі, ну і тому ви відчуваєте себе спустошеним, тому що по факту ви хотіли отримати задоволення, а отримали нічого. Почуває людина себе спустошеною, і це одна з причин. Там є ряд інших причин. Да, і якщо ми використовуємо саме обтягнемо за телефоном, там, щоб зайти в соціалку там від нудьги, то значить, що ми потрапляємо в дофамінову петлю. Тобто ми від нічого робити, ми заходимо туди. Я пізніше трошки розкажу, що з цим робити. Як нас затягує, до речі, на цьому побудована вся поведінкова економіка, за яку Канеман і його товариш, два євреї-психолога, отримали Нобелівську премію. І це те, через що пишуть там на продуктах не 6 гривень, а 5,99. І навіть коли ви бачите, що це 6 гривень, воно все рівно на нас впливає. Це називається ефект якоріння. Нескінченна стрічка. Ми гортаємо це з перечуттям. От там зараз щось буде цікаве, зараз щось буде цікаве. Клікбейт, коли хтось нам пише, до речі, це теж придумали, що ви просто затримували з додатку, що хтось пише. Уявляєте, наскільки це розумно? Є класний фільм, називається «Соціальна дилема». Кому цікаво, як нас затягують, як працюють маркетологи, можете почитати. Так, я буду прискорюватись. Чудовий експеримент було проведено в 1970 році швидке та відкладне задоволення. Коротше, швидке задоволення це коли ми хочемо тут і зараз. Відкладне це коли ми готові потерпіти для більших досягнень. У плані цілепокладань це те, що ми там готові 5 місяців, наприклад, вивчати англійську мову, щоб отримати кращу роботу, більше заробляти, змінити свою мову життя. А швидке задоволення це, ну я не знаю, там зайти і зіграти гру в доту, тому що це тут і зараз, але що це нам дає? Ну, типу, в доту зіграти. Отож. Діти не просто так тут зображені з ефіром. Що робили жорстокий експеримент? Насправді вони що зробили? Вони посадили дитину і поставили перед нею зефірку одну і сказали: якщо ми зараз виходимо з кімнати, якщо ти їш цю зефірку, то окей, просто експеримент закінчується. А якщо ти почекаєш 15 хвилин, ми тобі дамо 3 зефірки. І на Ютубі є дуже багато прикольних відеороликів, де діти там кривляться, вони очі закривають, вони відвертаються. І частина з цих дітей вони дочекались 3 зефірок. Найцікавіше, через 20 років провели опитування, тести серед тих дітей, які проходили даний експеримент, вже дорослі люди були, і вони зрозуміли, що люди, яким вдалося все-таки почекати оці 15 хвилин і отримати більше, вони в житті успішніші по всім параметрам. Там ну там вони індекс щастя виміряли, там сім'я, робота, там ще щось. Коротше, вони щасливіші були. Це от така вам, так знаєте, буду кожну голочку вставляти, і потім воно все збереться в один пазл. Дуже смішні відоси на Ютубі є. Несвідомість.
Якщо ви пройшли чесно тест і з годинами сидіння в телефоні, о, бачите, хтось написав годин 7. 7 годин. Вау. iPhone 11. iPhone є 11, 7 годин. У нас зображено процедуру очистки крові, вона називається діаліз. А є лікарі серед вас, щоб я тут не бовкнув якоїсь дурні? Я можу говорити. Все, що в голову. Гіпнологи? Біотехнологи. Ну, ви, якщо що, ми там з вами після цього поговоримо. Так, дивіться. Я все, що все розумію. Все круто, добре, супер. Бачите, підтвердження навіть є. Несвідомість. Я зараз вам довім, чому ми з вами несвідомі. Дивіться, діаліз – це очистка крові. Дуже неприємна процедура. От уявіть взагалі ситуацію, от людина чекає на пересадку нирки. Нирки в нас кров чистять. Немає донора, шукають, всі на нервах. В той час, поки в неї не функціонують нирки, їй потрібно, щоб цю функцію виконував такий жахливий препарат, апарат. Людина приїжджає, це здебільшого робиться вночі, тому що це триває там типу 8 годин, і це треба там 5 разів на тиждень. Уявляєте собі, вам вставляють трубку, одну трубку, другу, воно чистить кров. І це триває дуже багато часу. Супер неприємна процедура. І тут вам кажуть: знайшовся донор, ми вам зараз пересадимо нирку. Пересаджують нирку, але така. Нирка все рівно дуже часто не приживається, тому що організм сприймається як чужорідний орган і починає його атакувати, імунна система. І що роблять лікарі? Для того, щоб ваш організм не атакував пересаджену нирку, вони дають вам спеціальні препарати, які знижують ваш імунітет, щоб ви не могли з ним боротися. І все рівно буває так, навіть коли людині пересадили нирку, там вона пройшла оцей діаліз жахливий, там декілька місяців, їй прописали ці препарати. І після цього ну не приживається нирка все рівно там. Ну і найчастіша причина, чому нирка не прижилась, це те, що люди не приймають препарати, просто таблетки, які їм прописали. Ви уявляєте, пройти діаліз, почистити кров, там знайти донора, там скільки і люди не приймають. І це найчастіше, це дослідження, які це підтверджують, що найчастіша причина люди не приймають препарати. І ви, до речі, можете, я можу вас, тому що вони туплять. Забувають. У вас було таке, що вам, наприклад, лікар щось прописував, і ви такий, ну, я вже здорова, там до кінця не буду проходити. От ви свідома людина. Але дуже часто в людей справді таке є, що прописують ліки, і або там, по-моєму, 67% тільки сотні. Вони купують ці ліки в аптеці. Більшість там або не довіряє лікарю, або за дорогі ліки, або вони не хочуть їх приймати, або не приймають до кінця, або приймають неправильно. Коротше, дуже дуже багато різних причин. Але зворотня сторона медалі, якщо, наприклад, у вас захворів домашній улюбленець, і йому лікар прописав там по 3 укола на день болючих, ви йому будете це робити. Тому що так, до себе. Ми до себе дуже суб'єктивні. Тобто, у нас включено дуже багато захистів і емоцій. І стосовно себе, знаєте, чому легко давати поради? А складно самому щось робити, якісь рішення. Тому що стосовно інших людей у вас немає емоційного навантаження, і ви не так зацікавлені, як в собі. І стосовно себе ми дуже-дуже несвідомі. Так, це я вас підвожу, коротше, до того, що треба робити. Я показую, що от ми несвідомі. Перед тим я вам показував про відкладені задоволення і всяке таке. А зараз я вам покажу про як на нас впливають відсутні цілі. Загалом дивіться, взагалі, чому люди ліниві? Тому що вони насправді лінь. Я не буду особливо пояснювати ці картинки, про стимул тільки скажу. Лінь це дуже класна штука, яку придумав сам організм. Тобто організм вам каже, що ви займаєтесь не тим, і там чувак чи чувіха, зроби щось своїм життям, бо ти робиш те, що мені не цікаво. І я ну не хочу це робити. Або ви не пояснили собі, для чого це вам. Дуже важливо розуміти, для чого це вам. Типу, там просто хочу вивчити англійську. Ну прикольно, а я там хочу на Марс полетіти. Але ну для чого? Ти пояснити. От як я наводив приклад, треба там, я не знаю, там сісти, прямо листочок ручку, там тому що мене задовбало жити в моїй квартирі. Я хочу кращу квартиру, кращі умови, там автомобіль купити. Для цього мені треба роботу там більш прибуткову або бізнес. Для цього мені треба вийти на іноземний ринок. Для цього мені потрібна англійська мова, і для цього мені потрібно вивчити якусь конкретно її нішу, тому що не буває такого, що ви вивчили англійську мову. Типу, не може бути такого, що ви прийшли до вчительки англійської мови, і вона така: ну все, сьогодні ви її вивчили. Такого не буває. Треба ну вчити по нішам. Там, якщо це там, от, наприклад, судова інженерія, я знаю весь там глосарій про там ну граматику відповідно, але і цей вокебюлар, словник судового інженера. Можна цілі насправді не ставити, а можна себе стимулювати. Стимул відрізняється від цілі тим, що стимул це коли треба, а
мотивація це коли я хочу. Тобто, ну, працювати на мотивації дуже складно. Тому я все-таки за те, щоб стимулювати себе. І стимул, на мою думку, він діє краще. Це можна пояснити. Дивіться, людина там вирішила скинути зайву вагу. І вона там її вистачає там на тиждень, і вона забуває, каже: та ні, мені це не цікаво. А друга людина, яка там приходить до лікаря, і лікар їй каже: дивіться, ви здали аналізи, і якщо ви не почнете там нормально харчуватися, займатися спортом, то у вас перестане працювати інсулін, ваш організм не зможе регулювати рівень цукру в крові, і вам треба буде до кінця життя пити пігулки, просто там цілими пачками їх хавати. У вас буде діабет. І людина така: ага, ну окей, і тоді починає займатися спортом. Тобто в неї є стимул. Те саме ж там, не знаю, заробляти гроші, це треба з'їхати від батьків. У вас одразу з'являється стимул чудовий. Але це така. Не всі готові на це наважитись, там себе стимулювати. Отже, що там було? Перезавантаження мозку. Дивіться, я говорив вам про дофамін в контексті того, що це така валюта задоволення. Можете уявити це, от ви просинаєтесь, і у вас є там. Типу, 100 юнітів дофамінових. І от на що ви їх можете витратити? Там 50 на TikTok, там 20 на Instagram, там 20 на ще щось, і там 10 ви отримаєте задоволення від чогось конструктивного або продуктивного, або того, що рухає вас до вашої цілі. Щоб зберегти вашу валюту, найпростіший спосіб – це обмежити соціалки. Я не радикальна людина, не видаляю. Хоча якийсь час я сидів, наприклад, в додатках, через браузер, і це дуже незручно, і ти, типу, просто такий, тобі легше поставити обмеження або не заходити туди. Я рекомендую ставити обмеження 30 хвилин на всі додатки. Я рекомендую видаляти непотрібні додатки, а ви вже прям полізли ставити, правильно я вас розумію? А там в кінці буде в чек-листі, якщо класно, що ви зацікавлені. Катю, а можна вас попросити зібрати листочки, щоб я зразу бачив там, які є питання, якщо вам не складно? Дякую. Чудова річ це вимикати сповіщення, тому що кожного разу, якщо у вас є сповіщення, то всі вже написали, так? Чого супер. Отже, так. Так, я перевершу ваші очікування, можете не писати. Потрібно вимикати сповіщення, тому що кожного разу відволікаючись, от ви сіли там писати якийсь проект по роботі, і ви постійно відволікаєтесь. Ну, цього нічого не вийде, тому потрібно вимикати. Або мені дуже подобається в телефоні, просто є там декілька режимів. І я ставлю собі режим не турбувати. Якщо я розумію, там от ви, да, ви працюєте з телефону, от вам таке не підійде, а мені підійде. Хоча там можна ставити різні ці. Типу, якщо ви в Телеграмі працюєте, на Телеграм можна включити, щоб ого, ви там написали прям стільки, нічого собі. Це думав того, що ти працюєш, паралельно повинна відповідати на чат-чатах, імейли, і ти не можеш це вимкнути, бо... Так, я розумію. Да. Це патова ситуація. Ну, для вас є інші способи. Є чудовий додаток, це для тих, хто не працює в соціалках. Називається OneSec App. Аплікашка, яка просто перед тим, як ви клікаєте там на Інстаграм, вона каже вам: а ви точно хочете зайти в Інстаграм? Там зробіть глибокий вдих-видих. Ви такі: ну, може, і не хочу. Одна діяльність за один раз. Це спосіб стати самураєм, розвинути свідомість. Що це значить? Коротше, все, що ви робите, робіть не відволікаючись. Тобто там їсте, не вмикайте відео. А я читав недавно книжку одного йога, і він каже, що вам треба прям подивитись на їжу і сказати, що вона зараз стане частиною вас. І тоді їсти, уявляєте, каже, буде смачніше. Але загалом, якщо без таких крайнощів, то їжа справді смачніша, якщо ви думаєте про те, що ви їсте. Хтось медитує, можете руку підняти? Раз, два, три, чотири. Вау, круто. Ви теж почнете медитувати, не хвилюйтесь. Медитація – це, по факту, один зі способів контролювати свій мозок, зменшити тривожність. І мені найбільше подобається опис медитації – це те, що це проміжок від однієї думки до іншої. І можна медитувати, наприклад, миючи посуд. Просто ні на що не відволікаючись, ви прям думаєте: вау, я мию посуд, круто. І це медитація теж. Я скину це в чек-листі, не буду затримуватись. Я вже і так тут... Трошки мене понесло. Радух? Хтось знає, що таке радух? На жаль.
Добре. Вже коли відволікаєшся, да, наприклад, не можеш консультувати, Так. то все одно так робити постійно. А в когось є взагалі проблеми з тим, що ви ну, не сконцентровані? Можете руку підняти? Половина. РДУХ – це розлад дефіциту уваги і гіперактивності. Дослідження сучасні показують, що серед дорослих в 4 рази зріс. Це коли от те, що ви сказали, людина не може сконцентруватися. Вона гіперактивна, їй хочеться робити все зараз, але нічого конкретного. При тому, що дослідження, до речі, дуже серед дорослих складно проводити, тому що ну, дорослі не приходять на перевірку. Це взагалі розлад, який спершу діагностувався тільки в дітей, а потім з'ясували, що зараз в дорослих. І цю кореляцію, взаємозв'язок, її пов'язують якраз з соціальними мережами. Харчові звички. Без коментарів. Здоров'я, я не лікар, але я зупинюсь тут тільки на найважливішому. Це те, що, до речі, пам'ятаєте, я вам казав про швидке та відкладне задоволення. От у нас є теж вуглеводи, які ми сприймаємо, також є швидкі і складні. От швидкі це там цукор, там я не знаю, сік. Ну, коротше, все, що цукор, все, що солоне, там все, що недобре. Чати, ви взагалі живі? Можете щось написати? Ви якісь неактивні? Ставте смайлики, там якісь реакції. Я читаюся. Так от, треба вживати більше складних вуглеводів, які дають якби більше енергії, але впродовж тривалого часу. Тому що якщо ви їсте снікерс, він дає багато енергії, але більшу частину цієї енергії ви не засвоїте, тому що я живий, хтось пише. Настільки у вас рівень цукру в крові виростає, що ну, це, до речі, високий рівень цукру в крові небезпечний для здоров'я. Зразу приходить інсулін і розтягується все. По жирам, можу так сказати. Шкідливі звички, якщо ви чекаєте вихідних там, щоб випити, то ну, це така насправді дуже погана ознака, яка говорить про те, що ви втікаєте від реальності, і вас, значить, не влаштовує ця реальність. До речі, якщо цікавий факт, ви п'єте, коли люди п'ють алкоголь, то їм стає добре, а стає добре, тому що, знаєте чому? Тому що минає тривога. Тобто алкоголь він заспокоює симпатичну нервову систему, частину автономної нервової системи людини і включає парасимпатичну. Людині добре, в неї минула тривога. І насправді оцей стан, коли ви п'яні, не прямо ужерні, а просто п'яні, такі, знаєте, там 2 бокали вина випили. Це стан нормальної людини, яка не тривожиться. Але ми всі з вами тривожимось. Навіть ті, хто думає, що не тривожиться, ми всі тривожимось. Я думаю, тільки там монахи десь в монастирях, то от вони такі, знаєте, завжди чуть-чуть п'яні. І взагалі є люди. Є люди, справді, з якими спілкуєшся, є такі священники, є теж монахи, біля яких прям ну, спокійно почуваєшся, від яких таким спокоєм є. От вони такі завжди чуть-чуть п'яні, але це велика робота над собою. Недосип. Колись робив, коротше, лекцію про сон. І в мене там був цілий графік про те, що Андрей Гудала, такий баскетболіст є штатівський, і там заміряли його ефективність відносно того, наскільки він висипається. І з'ясувалося, якщо він спить 6 годин, а для нього це ну, дорівнює не виспатись, йому потрібно 8 годин спати. У нього там всі показники практично на 20-30% падають. Тобто ви не виспані, ви не можете думати там про свої цілі. Ну, що говорити про енергію? Треба спати, ми будемо багато про це говорити. Хвороби. Хтось дивився фільм «Стац»? Такий, боже, як його актор такий, неважливо. І він ходив до психоаналітика, і той йому сказав: дивись, Чаро, ну загугліть, хто знімався в цьому? Джона Хіл, да. Джона Хіл, да. Такий він в комедіях часто грав там. І він от зняв документалку про свого психоаналітика. І цей психоаналітик каже: ви можете не починати взагалі ніяку діяльність стосовно себе, там якось собі розбиратися, там ходити до психолога, там налагоджувати стосунки з соціумом, там з собою. Перш за все, ви починаєте завжди. Сон, харчування, спорт. Тобто це база, ну це фундамент. Він малює пірамідку таку, і вона займає 80%. Там потім 10% вже спілкування з іншими людьми, і 10% там взаємовідносини з собою. Можливо, 70, 20, 10 це не важливо, але
Суть у тому, якщо у вас є якісь болячки, якщо у вас нережимність сну, якщо у вас біда з харчуванням, шкідливі звички, ну от усе, то це перше, з чого потрібно починати. Цікавий факт: 85% людей ненавидить свою роботу. Тобто, скільки нас тут є? Ну, коротше, десь чоловік 8 тут ненавидить свою роботу. Ну, насправді там від 50 до 85, але це факт і дуже сумний факт. І це відбувається через те, що люди пливуть за течією. Це так банально звучить, але це настільки правда. У нас також система освіти побудована на тому, щоб загнати всіх в прокрустове ложе і не дозволити людині зрозуміти, з'ясувати, які в неї сильні сторони перед тим, як піти кудись навчатись, щоб, знаєте, людина не стала моряком, потім ютубером, психологом. І це велика біда. І от Епіктет, мені дуже подобається його цитата, він казав, що спершу потрібно визначити, ким тобі хочеться стати, а потім робити усе для цього необхідне. Так от, які у нас причини хибних цілей? Це страх. Страх того, що там неуспіх, там хтось буде нас засуджувати. Відповідальність, до речі, багато людей вони ставлять собі хибні цілі. Там, я не знаю, людина все життя там мріяла співати, заробляти на це ж там співом на життя. Але вона пішла юристом, тому що так сказав тато. І вона розуміє, що в принципі там юриспруденція це не її, але відповідальність за нещастя в житті вона буде ставити на тата, тому що там тато змусив стати юристом. Це дуже така погана дитяча позиція. Зневіра після невдач, коли раз не вийшло, то типу другий не вийде. Насправді кожну справу треба починати такого. Чиста дошка, з чистого листа. Ну, я невдаха, да, зрозуміло, негативне мислення паралізує волю. Самообман. Ми насправді тут немає жодної людини, яка чесна з собою, тому що в нас є величезна кількість когнітивних викривлень і психологічних захистів. Я там про декілька вам розповім. Сподіваюсь, що підштовхну вас про це почитати, і буде більше людей, які намагаються бути чесними з собою. Взагалі, як в Біблії, бути чесним — це насправді така база. Якщо ви починаєте бути чесним з собою і чесним з іншими людьми, з цього власне починається розуміння себе. Ти знаєш, що це за гора? В Тибеті. Священна гора. Кайлас. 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 Да. Що нам... стратегічні цілі. Ми ж всі знаємо, що таке стратегічні цілі. Це ті, які на довгострокову перспективу. Тобто там ціль схуднути до літа, вона є такою якоюсь оперативно-тактичною, а ціль стратегічно в даному випадку буде це розібратись раз і назавжди з харчуванням і змінити своє ставлення до здорового способу життя. Я бачу, ви все фотографуєте, ви зацікавлені. По-перше, мені дуже приємно. По-друге, я вам обов'язково відправлю чек-лист. Там в кінці буде прям все перелічено. Так, що робить стратегічна ціль? Вона позбавляє нас маніпуляцій, тому що якщо ви знаєте точно, куди ви йдете, на вас не діють маніпуляції. Вас ніхто не зможе відволікти. Ні, ви знаєте, що от я йду сюди, мені сюди не треба. Я туди. Хочеш, іди зі мною, йди поруч. Разом веселіше, але туди я не піду. Вона орієнтує, вона підтримує в складні моменти. Ви завжди знаєте, для чого це вам. Якось ми проводили. У мене один сайт-проект. Я консультую військових, і ми проводили для ПДМШ імені Пирогова Миколи тренінг. І вони там їхали напередок в Донецьку область літом минулого літа. І там одне завдань було придумати фразу. Типу, яка керує вами в житті, і ми там перш чим придумати цю фразу, там цитату, ну в багатьох вона є. Ми там співали, коротше, ми там, знаєте, розставлялися, приходили в ресурс. І оці фрази, цитати в даному випадку цілі, вони допомагають дійсно, коли у вас там нічого не виходить. Там доля дала 100 ударів по голові, і я не знаю, там ще ввечері не працює мікрохвильова, і доводиться їсти холодні макарони. І ви все рівно ви знаєте, для чого це вам, і вас це не зламає. Ви йдете до своєї цілі, навіть не зважаючи на це. Вона надихає. Є такий феномен жовтого міні-купера. Це значить, якщо ви купуєте собі жовтий міні-купер або BMW, ви на дорозі зустрічаєте дуже багато BMW. Є водії взагалі? От ви, мабуть, помічали, що ви більше помічаєте свій автомобіль. Якщо хтось вагітніє, то ця людина помічає більше вагітних там на вулиці просто. Ну, так просто заточений наш мозок. Фокус уваги так. І от якщо у вас є ціль, от ви вирішили там. Я не знаю. Ну, вивчити англійську мову — сьогодні такий приклад. Чатик пише.
Чатик, я вас всіх прочитаю, але не зараз. Так, от пише Володя, що людина повинна бути чесною по суті, а не за обставинами. Володя, респект. Так от, якщо у вас є ціль, то мозок гризе все, що стосується цієї цілі. Як ви вчите англійську мову? Ви будете йти, і біля вас буде білборд, там безкоштовний там курс англійської мови. І от просто, якщо б у вас там в голові було те, що там вдома треба прийти подивитися вечірній квартал, ви б не помітили. А у вас є цілі, і ви такі: о, боковий зір, все, вивчити англійську мову, що англійську мову? Записуйтесь на курс. Коли якщо хтось взагалі там ішов до якоїсь мети або там за своєю мрією гнався, дуже одразу починаєте зустрічати потрібних людей, якісь потрібні ситуації, таргетова реклама у вигляді знаків приходить у ваші соціальні мережі. Це не просто так. Щоб поставити ціль, є насправді дуже багато способів. Тут цей спосіб він стосується більше профорієнтації, але можна використовувати його і просто так. Потрібно виписувати свої сильні сторони і цінності. Робити це треба ввечері. Є ціла купа тестів. Я два тести буду потім теж. Можете не фоткати, я там кому треба, напишете, я скину чек-лист. Так от, ви виписуєте свої сильні сторони та цінності, робити це треба ввечері. Там, от що прийшло в голову, сіли за точок і ручка, виписали. Там я вмію говорити, там я вмію аналізувати дані, там мені подобаються люди, мені не подобаються люди, мені подобаються комп'ютери. Ну, загалом виписуєте. Робити ввечері, тому що ввечері трошки соціальна маска, яку ми зранку вдягаємо, вона трошки сповзає, і це такий, знаєте, магічний час доби ввечері. Далі ви виписуєте, робите колонку, виписуєте ваші бажання, що ви хочете робити. І потім просто берете ці дві колонки і в чат GPT заганяєте. Насправді можна просто пошукати, що пропонує маркет, або самим подумати, що ви хочете, і відштовхуючись від цього, в принципі, поставити собі ціль. Це складніше, чим здається, тому що, перш за все, я все-таки вважаю, що потрібно зупинити хаос, от все те, що я говорив, і трошки прийти до тями, почути внутрішній голос. І тоді ми всі по факту знаємо, чого ми хочемо, тому що. Ну, якось нас я вважаю, що це є призначення, але загалом можете називати це там виховання, соціум, і всіх нас якось в дитинстві травмували, і ми здебільшого реалізуємо через цю травматизацію. Ми якось реалізовуємо себе. О, мені пишуть ідеальний приклад того, як працює увага. Чат дозволяє робити компліменти анонімно. Це дуже приємно. Ідеальний приклад. Два тести, просто чудовий тест від дії. Я був вражений. Я коли готувався, я там ще раніше проходив тест від дії. Вони пишуть, коротше, ким вам треба бути, а потім ще пишуть ваші сильні сторони. Рекомендую, не дурну роботу зробили. І це тест на сильні сторони. Він там можна заплатити і його типу отримати дуже багато всього. А можна зробити безкоштовно і отримати там просто ваші сильні сторони. Типу, що у вас прикольно? Можна подумати, ким ви хочете померти. Насправді це найкоротший спосіб, ким ви хочете стати, коли виростете, враховуючи, що ви вже дорослі. Я колись читав таку, знаєте, дурнувату таку якусь мотиваційну книжку. Дуже давно це було, і там була вправа, насправді прикольна. Типу, сісти і написати, що відбувається на ваших похоронах. От що про вас говорить там дружина, там чи чоловік, діти, батьки. От яким ви вас бачили, що ви зробили для суспільства? От який ви? І постарайтесь стати такою людиною, яка от, ну, по факту помре. Про неї будуть говорити. Зупинка хаосу. Монах Ансельм Грюн. Це монах ордену Святого Бенедикта. Уявіть, чувак за життя написав 383 книги. Я от зараз говорю, і він там вже типу 384 дописує. І щоб ви розуміли, остання статистика, яку я бачив давно, треба перевірити. Більше 40% українців не читають жодної книжки за рік. А він написав 383. Я написав книжку одну, і я над нею працював 5 місяців. Це дуже складно. Дуже складно. І от я читав його книжку, власне, як структурувати свій день. Я думаю, що людина, яка написала 383 книжки, дурниць не буде говорити. Так от, що цікаво, з'ясовується, що цей монах живе в монастирі, в нього там є своя келія. І він приймає людей. Тобто він як психолог, духовний наставник. Тобто він допомагає їм там знайти себе, там, якщо у них, ну, в житті якийсь хаос там, і так далі, і тому подібне. І що він каже? Він каже, що перш за все потрібно там на 2 місяці, да, 2 місяці, їм потрібно вставати і лягати в один і той же час і писати план на день. Що робить план на день? Так, ми встигаємо 40 хвилин, супер, що у нас є. А він зупиняє самообман, те, про що ми говорили. Якщо ви написали там
До речі, треба писати сьогодні на завтра. Я про це буду говорити, тому що ну ні, в цілому це добре. Наприклад, я пишу на рік і пишу на день вперед, на тиждень не пишу. Можете, я пишу просто підсумки за тиждень, щоб перевірити, що там що я робив. Це дуже класно себе, знаєте, ви просто себе ловите на руку, стаєте більш свідомим, і про це насправді зараз про це говорить сучасна психологія. Про це говорили колись філософи про розвиток внутрішнього спостерігача. От пишучи план на день, ви розвиваєте внутрішнього спостерігача, і по факту ви дієте як з того слайду людина, яка собаці готова три уколи робити. Тому що ми насправді всі хочемо для себе добра, і якщо ми пишемо сьогодні на завтра, то ми напишемо щось хороше. І план це не мається на увазі, що я там сьогодні вас там емоційно прокачаю, заряджу. І ви там прийдете і там 20 пунктів, там 5 годин англійську мову вчити, 2 години віджиматись. Ні, не так. Просто там, наприклад, піти погуляти завтра було б корисно. Я там колись книжку читала, там 10 сторінок прочитати. Ну, типу, от, з такою поблажечкою робити, там 7-8 пунктів. Хто там супер багато хоче, можна 10. Ну, тут я все коментувати, мабуть, не буду. Да, він зменшує тривогу. Ти знаєш різницю між страхом і тривогою? Готовий хтось сказати? Діяльність об'єкту це страх. Так. А тривога, тобто це очікування, але на об'єкту можливо нема. Супер, супер. А ви психолог? Колега. Дивіться, страх це коли на вас біжить собака гавкає, а тривога це щось станеться погане, і ви відчуваєте в такому, живете постійно в тривожному очікуванні. Да, це щось от, неописане, от, людина добре каже. А страх це щось конкретне. Так от, коли ви написали план на день, то він у вас вже структурований, ви знаєте, що ви будете робити. У вас немає чогось невідомого, і у вас вже знімається тривога. Це насправді. Усе, що я говорю тут, насправді це дуже просто, це дуже елементарно. Але знаєте, там спати, там правильно їсти, там займатися фізкультурою. Про це все нам говорили в школі, але тут доводиться якісь там ці дослідження вам, знаєте, переконувати доводиться. От такий сучасний світ. От як на картинці посередині робіть щодня, і спина не буде боліти. Я дуже мені смішно з цієї картинки. Отож, як відновити порядок на день, потрібно прописувати цілі. Те, про що я сказав, це план. Пишемо сьогодні на завтра, починаємо з малого, щоб не злякатись, бо ви завтра таки встанете 10. Ой, щось я вчора там не буду нічого робити. Потрібно придумати ритуали. Про це, до речі, Ансельм Грюн казав, і нам потрібно робити одну справу до сніданку. Я це всім рекомендую. Дуже погано, якщо ви, типу, прокидаєтесь. От у мене є клієнт, який там прийшов і каже: я прокидаюсь за 5 хвилин до сінку. Він айтішник. І каже, і там, типу, 9:55, а в 10 я сижу і там вже от на сінку, типу, кліпаю очима. Це насправді дуже погано. Треба робити, хоча з іншої сторони, це корисна справа. Але. Хтось себе впізнав, так? Ви впізнали себе? Я колись робив приблизно так, але там треба було хоча б вмитись, тому що нас змушували з камерами сидіти. Да, так ви прям включаєте зразу? А, ну все правильно. От вже, прошу. Теж раніше так. Теж ніж. Ранній місяць я просипалася, у вас камери не включили, прям спасибі. Планшет? Фон якийсь там заблюрити фон, щоб подушку не було видно. Подушку. Подушку. А, камеру. Все супер. Так от, ви придумаєте ритуали. Я рекомендую взагалі всім прописати якусь невеличку молитву. Не мається на увазі до Бога. Я розумію, що багато хто не вірить, якби, але можна написати там: я сьогодні обіцяю собі бути спокійним, там не тривожитись через дурниці. Якщо хтось працює з людьми. Обіцяю собі спокійно ставитись до людей, враховуючи ту нелегку внутрішню боротьбу, яку вони щодня ведуть всередині себе. Ну, це як така мантра, можна сказати. Можна зробити зарядку, можна помедитувати. Хто не медитує, дуже рекомендую. Можна просто порозтягуватись, там йогу якусь легеньку. Чому одна справа до сніданку? Тому що колись ми отримували їжу для того, щоб нам поїсти, нам треба було там з палками за мамонтом бігти. А сьогодні нам треба просто так. Там, не знаю, холодильник відкрити, кнопочку нажати, там, щоб підігріти їжу. І ну, вона втрачає свою цінність. Треба щось зробити. І якщо ви робите одну справу зранку, неважливо, навіть якщо це просто там прочитати мантру або 5 хвилин там порозтягуватись, якусь фізкультуру поробити з вагою тіла, то ви вже собі тобто ви вже переможець, тобто ви вже здобули невеличку перемогу, і далі вам легше, вам ну, легше робити все інше. Як почати? Мене тут прокрастинація, мене питають, як почати снідати. Я зараз зарядку.
Бачите, у нас все пов'язано. Вам треба от зменшуємо час соціальних мереж, потім поступово лягаємо спати. І ви один час так, от Ансельм Грюн, не дурна людина, 2 місяці так пробуєте, і на третій місяць ви встаєте, я хочу зробити зарядку. От і все. Я себе пробувала. Існує список муштра, коли ти ділиш собі маленьку планку і такі привички хочеш мені вбрати, ну, аля, якісь такі негативні віді там куріння себе. Так. Или наоборот, полезні, які ти собі хочеш куріння, там, зарядка якась легенька, коли там ложиться там 10, просипатися 10, ну, тіло. У мене хватало, ну, може, тиждень, півтори. У нас зараз буде слайд спеціально для вас. Я прокоментую кожен пункт. Да, там називається як дотримуватись режиму. По-моєму, він навіть наступний. Ні, не наступний. Весь палив там дерево. Це слайд буде. Все продумано. Дивіться, сон. От, по-моєму, цього слайду немає. В цьому йога нідра. Хто не може заснути, дуже багато думок. Йога нідра, рекомендую. Рутина перед сном, хто не може заснути, повністю відмовляйтесь від кави. Серйозно, одна чашка там в 5 ранку, навіть це, я вам серйозно кажу, неймовірна тривога. Колега психолог махає головою. Не дурниці вам кажу. Один і той же час це все якби очевидно. Відчаю теж. Нікнейм написаний незнайомою мені мовою. Не можу прочитати. О, дивіться. Сідаємо в позу лотоса. Ні, насправді ви просто прокинулись і ви сідаєте на ліжку. Неважливо, ви там сонний, не сонний, але ви сідаєте. Тому що коли починається оце 10 будильників, я не можу прокинутись, я ще трошки полежу, а під ковдрою так добре, як той кіт просто під ковдрою і мене не трогайте. Дуже погано, тому що воно позбавляє вас режимності. Ви повинні прокинутися в один і той же час і прям сісти на ліжко. Все, а далі можете сидіти і так далі. Ви, ну, не заснете. Можливо, у вас така нервова система, що вам треба встати. Тоді для вас цей пункт треба виправити. Але загалом це робиться для того, щоб якщо ви поставили будильник на 8, то вам треба прокинутись 8, сідайте на ліжко. Читайте мантру. Дивіться, це найвище дерево у світі. У нього є навіть назва. Уявляєте, дерево дали назву. Взагалі, це вид цих дерев називається секвоя, а дерево заввишки 83,8 метра. Що цікавого? От знову ж таки, повертаємось до поведінкової економіки Канемана. Вони з'ясували цікавий ефект. Це, до речі, про свідомість нашу. Що зробили? Провели експеримент. Отак поділили людей на дві половини. Одну запитали: як ви думаєте, якої висоти найвище дерево у світі? Воно вище за 50 метрів чи нижче? А іншу частину людей запитали: як ви думаєте, якої висоти найвище дерево у світі? Воно вище за 250 метрів чи нижче? Так що цікаво, ті, кому запитали про 250 метрів, вони прив'язались до цього числа і сказали там 180 метрів найвище дерево, уявляєте, 180 метрів. А ті, кому сказали там за 50, дали прив'язку, воно там біля, вони якраз, до речі, добре, 80 метрів вони, здається, дали. Про що це нам говорить? Про те, що якщо ви напишете 8 пунктів, десь там 6 ви зробите. І дуже добре їх писати. Звісно, що якщо ви напишете 10 тисяч, то ну, це якби до цього ви не зможете прив'язатись. Але потрібно себе прив'язувати, тому що ну, так просто працює наш мозок. Генерал Шерман. Велике дерево. Слайд для вас. Як дотримуватися плану, фішки? Дивіться, найпростіша когнітивно-поведінкова техніка. Такої немає, там є трошки інша, вона називається смерпом російською, рдух українською, здух. Коротше, це частинка техніки, яка говорить про наступне. Дивіться, ви пишете план на день, у вас є 8 пунктів. Якщо підходить пункт прибрати в квартирі, а ви кажете ні, я не, ну, я не хочу, от я не готова зараз це робити, ви це не робите, але ви записуєте причину, чому ви це не робите. Просто запишіть причину, подивитесь, що вийде. Далі, вам потрібно розуміти, що найголовніше це спроба, тому що ну, люди, які здебільшого починають, ну, типу, 2-3 дні все ок, а на четвертий день забули. Нічого страшного, починайте знову, головне пробувати. Коли ви щось робите, наприклад, у вас там в плані там повчити англійська мова, буде сьогодні цілий день, цей приклад, там зробити проект по роботі півгодинки. Ви відносите телефон на якщо це не ваша робота, да. Відносите телефон там на кухню, в туалет, куди хочете, і тоді беретесь і робите.
Є ще, до речі, одна техніка. Це коли ви щось робите, і ви відволікаєтесь там, я не знаю, там встаєте, там піти там за яблучком, хоча ви там не хочете яблучка. Що ви робите? Ви просто завмираєте на місці і дивитесь підлогу, нічого не робите. Ви не робите ту роботу, яку не хочете робити, і не їсте яблуко. Просто постійте 5 хвилин, повертайтесь за роботу. Я переконую, захочеться. Підготувати робоче місце. Дуже погано працювати взагалі, якщо у вас є от ліжко, там диван, дуже погано там на ньому лежати впродовж дня, там читати щось на ньому. Для цього потрібно робоче місце, щоб от місце відпочинку у вас асоціювалося тільки з місцем відпочинку. Місце роботи тільки з місцем роботи. Така теж дрібна фішка. Ну, найголовніше, це, звісно ж, ну, попишіть відмазки. От мене був клієнт, і він сказав, що йому просто стало соромно писати відмазку. І почав робити те, що йому треба. Що таке свідомість, ти знаєш? А що, як ви думаєте, що таке свідомість? Якісь ідеї? Ніхто? Тут немає неправильних відповідей. Те, що я бачу, те, що я спостерігаю зараз. Так, можете сказати просто про що це для вас? От, свідома людина, вона яка? Аналізує, контролює якісь сили. О, так. Є розуміння те, що ти хочеш, і я розумію, що ти робиш. Так. Вона вміє себе контролювати, в її житті менше хаосу. Класна картинка, до речі. Свідомість – це про пробудженість, концентрацію, раціональність. Загалом дивіться. Свідома людина, вона не відволікається. Свідома людина точно знає, куди вона йде. У свідомої людини менше тривог. Вона, якщо, наприклад, ви шукаєте роботу, і у вас 10 відмов поспіль, несвідома людина скаже: я невдаха, і мені просто треба вернутися на своє старе робоче місце. Там, і от свідома людина подумає. Так, що відбувається? Можливо, там на 11-ту співбесіду буде те, що треба. Можливо, мені потрібно проаналізувати, чому мені відмовили, підтягнути там якісь свої знання. Тобто, це свідоме, раціональне сприйняття світу, пошук альтернатив. Там, ну, оце от все. От в мене написано вільна воля. Воля – це взагалі психічна здатність людини щось придумувати. От ви придумали, вивчити. Боже, все, я більше про англійську не буду нагадувати. Давайте, ви придумали. Вивчити японську, дякую за підказку. І ви кажете собі: я вивчу японську, і от якщо у вас сильна воля, то ви будете робити все для того, щоб вивчити японську. Якщо ви, наприклад, довгий час не робите те, що вам хочеться, і ви нічого не придумуєте, а робите тільки дії, пов'язані з впливом на вас зовнішнього середовища та інших людей, ну там щось каже робити начальник. Щось каже робити там діти вдома, кажуть, щось робити дружина, або навпаки, чоловік, там сусіди. Ну, коротше, якщо на вас тільки впливають, то ваша воля з часом стає паралізованою, і ви не знаєте, чого ви хочете. Тому дуже добре дослухатися до своїх хотілок і їх реалізовувати. Таким чином, з кожним кроком ваша воля буде ставати міцнішою і вільнішою. Ви говорили про те, щоб кинути курити. Поступово, я хотів відповісти, згадав, поступово не можна кидати курити, можна тільки раз і назавжди. Я розумію, що ну, якщо там будуть себе ще читати, що там є сурка, як ти ощущаєш тут безцельно, скажімо, вимогу. І я хочу Треба знайти щось, що вас цікавить. Щось, що вас цікавить. Можна робити, ну, типу, там побудувати графік, там записувати, сидіти з листочками ручкою, але ви повинні відчувати цікавість. Це такий фільм? Так, прошу. з приводу для сурка, хотів сказати, що я тільки-тільки розірвав цю петлю і повністю зрозумів, як свідомо жити, як свідомо управляти всім. Ви зрозуміли? Так? А після мене прочитайте лекцію. Без проблем. Супер. Любого, чесно, є чим поділитися. Супер. От бачите, як добре. Ми з вами про що? Ви пам'ятаєте жовтий міні-купер, гристи кістку? От вас це питання зацікавило. Ви прийшли на цю лекцію. Ви зустріли людину з такою ж проблемою, яка з неї вийшла. Не Все в просто житті. вийшов. Я Розумієте? просто пушка. Мені самому, ми обоє підійдемо, послухаємо. Я стендап зачитав. Ви лекторів шукали. Сама вільна воля, інформаційна, все одно незалежно від оточуючих факторів, то можна приймати рішення, ну, бути питанням життя. Але якщо там враховувати цю останню, мені здається, наприкінці минулого року, це польський, той, хто є. Там Так. був, Нейробіолог, так.
про те, що там у нас частина життя переформована генами, способом Так. виховання, оточенням і там ще чимось. Тобто, якщо на текущий на даний момент було, тебе там життя сформоване було не найкращим образом, відповідно, якась подавлена воля була Так, так, так. до цього. Типу, щоб прийти до таких само революційних свідомих результатів, як там мова на людина, яка не знаю, місяць-два практикувала якісь медитації і досягла цього, тій людині, яка вже пройшла через це перелічення волі, будеш ти типу, побрати, ну, я не знаю, чи неможливо, але дуже швидко. Да, дивіться, безумовно, до речі, все польською. Я не знаю, ви кажете, що минулого року він книжку випустив. Я просто да, я розумію. І я зрозумів те, що ви сказали. Дякую за питання. Дивіться, я в нього раніше читав книжку. Мене колись цікавило, а що на нас взагалі впливає, гени чи соціум? Так от Сапольський сам на це питання відповів, що впливає і те, типу, це як сплав, типу, трошки те. Ми не обираємо собі батьків, ми не обираємо сім'ї, в яких ми ростемо, ми не обираємо соціум, коли ми діти. Ми в цьому плані безсильні. І так чи інакше, батьки разом з тим хорошим, що вони надають, вони, по-перше, дали нам найкращий дар – це життя. Також вони дали нам здатність соціалізуватися і якби дали хороші гени, і ми з вами всі живі. Це круто, еволюційний процес. Ми на хвилі, але разом з тим вони дали нам дуже багато поганого. Типу, от все лайно, яке є в них, діти, вони як? Вони такі, як ми всі, як мавпи, до речі, ми найкраще навчаємось на прикладі. Якщо от чому кажуть, добре спілкуватися з розумними людьми, тому що ви просто на прикладі бачите, там як людина мислить, а що вона робить, там і так далі. Діти, вони як губки, вони все всмоктують від батьків, впитують, але так чи інакше, у нас є доросле життя, і ми здатні приймати власні рішення. І ви насправді частково відповіли вже самі. Це складно зробити, це складніше. У кожного різний старт, але в кожного своє призначення, і не потрібно себе порівняти з іншими, потрібно подумати: окей, я знаходжусь зараз на такому-то рівні. Мені собі влаштовує те-то, те-то, те-то. Такі речі мене не влаштовують. Як я можу з ними працювати там? Чат GPT, допоможи мені, або там форуми, або до спеціаліста звернутися. З власної практики, з того, що зараз дуже серйозно розвивається психологія, з усім можна працювати. Комусь складніше, комусь легше, але якщо людина хоче, якщо вона подає запит, то вона приходить на цю лекцію і знаходить однодумця. Як підвищити свідомість? По-перше, хтось веде щоденник, ви записуєте там думки, типу, ви ведете два, тільки дві людини, три людини. Ну, я теж не систематично, але прошу. Я просто. Ви щось все закидуєте. Подумати, чому це відбувається. Щоденник є люди, які не розуміють свої емоції, не розуміють свої прагнення, почуття. От щоденник дуже дозволяє, особливо коли у вас щось стається погане, то записана погана думка, вона знімає 50% ваги своєї поганості, тривоги. Все озвучене, воно перестає бути липким, таким, знаєте, хмаркою, такою сірою, яка літає над нами і дощиком сипле. Воно перестає таким бути, і ви починаєте краще розуміти себе, а будь-яка негативна емоція, яка у вас виникає, це найкраще підґрунтя для особистісного зростання. Якщо ви будете до правильної міри задавати собі питання, а чому мене це злить, а чому мене це розчаровує, а чому мене це засмучує, то ви знайдете собі дуже багато цікавих переконань, здебільшого обмежуючих. Було декілька різних питань, чому там, умовно кажучи, є техніка, те, чому те, чому те, доки якоїсь чіткої відповіді самому для себе, ну, прям такої влаштовуючої вичерпної не буде, то Ну, дивіться, так, дякую за запитання. Ви чіткої для себе не знайдете, але ви знайдете трошки краще, чим, ну, бо просто бісить. І наступний раз ви зможете абстрагуватись про те, що я говорив, внутрішній спостерігач, і подумати, що, можливо, там, ну, це вже не так то й страшно. Можливо, це взагалі, от, знаєте, є люди, яким, якщо хтось дзвонить, зразу щось сталося погано. От мене мама така, я дзвоню, і щось же сталося погано. Я кажу, мамо, чого сталося погано? Дзвоню тобі розповісти, там, книжку мою надрукую, з радістю поділитися. А людина ще до дзвінка вже пережила негативні емоції. І треба подумати, а чого я відчула негативні емоції? А що з цим можна зробити? А можливо, треба розглянути альтернативні варіанти? Може, я собі просто придумаю якусь біду? Ну, от в такому дусі. Медитувати. Хто пробував медитувати і нічого не вийшло, я рекомендую вам, оце треба записати, бо мені здається, не було. Є така техніка Віма Гофа. Вім Гоф. Є Вім Гоф, він айс, хто знає Вім Гоф?
Ви все знаєте. Супер. Вони дві людини, які все знають. Вім Гоф. Так ви канал читаєте, мій все. Точно, Ні, точно. я про нього мовив раніше, Ага, знаєш, ну все. але я прийшов сюди, тому що відчув один вайб, я подумав, я хочу знайти собі друга, бо мені подобається думка людини. Так ви мені дружити пропонуєте? Чи? Ну, взагалі так, Все, тому що супер. дорослі люди все успішно. Раніше ти теж мені приходиш, кажеш, давай дружити, друзі до гроба. Все. Знаєте, головна різниця при знайомстві у дітях і дорослих в чому? Діти, коли підходять знайомитись, вона так стоїть інша дитина, вона підходить так. Привіт. І отак просто дивиться в лице. А дорослий, він тільки у нас прийнято дивитися в обличчя після фраз, считуючи реакцію. От я щось скажу і так чик-чик обкинув, хто там, хто сміється, а цей сміється, будеш моїм другом. Діти, вони дуже відкриті. На жаль, з часом ми цю відвертість губимо, тому що ми зустрічаємося з іншими дорослими, які ну не завжди хороші. Ми зустрічаємося з такою їхньою прагматичністю, ницістю, можливо, обманом і так далі. Замикаємось. Вім Гоф, це взагалі дихальна гімнастика, але вона приводить насправді в медитативний стан. Потрібно просто спробувати. Там 10 чи 11 хвилин вона триває. Вім Гоф. Холод, якщо ви думаєте, що моржі купаються, тому що їм подобається, вони кайфують від холоду, то це неправда. Холод він зупиняє просто думки. От організм починає боротись з загрозою, тому що екстремальна температура це загроза життю. Зразу кров від кінцівок відливає, починає гріти там серце, печінку, нирки, найважливіші органи. Починає подзвонювати через це в кінцівках, тому що ну, вони замерзають найбільше. І зупиняються думки. В ополонці зупиняються думки. Я, до речі, теж свого часу моржував. Ну, можна, до речі, я не пропоную моржувати, якщо що. Можете там контрастний душ, він дуже дуже швидко вас бадьорить, робить свідомішим. О, ми вже підходимо до кінця. Потрібно медитувати, я сказав, і нішева література. По-розумному це називається психоедукація. Коротше, читайте, стаєте розумнішими. Це заберіть дітей від екрану. Я моржую, бачите, справа. Це місто Снятин, там чудовий пляж. Це ну конкретно, наприклад, є от ніша там медитація, там самопізнання, там шкідливі звички. Вам, до речі, можна почитати, як щось про дисципліну, як там себе дисциплінувати. Тобто обираєте нішу, яка вас цікавить, і не читаєте про все поспіль, а от конкретно вибираєте літературу, яка під ваш запит. Література є ось так, і насправді, якщо читати, давайте я переключу. Якщо читати вдумливо, а не так, знаєте, я читаю. А думаю про те, там що там Маша в сторі сьогодні залила, що вона мала на увазі. Не так. Треба читати, прям думати про те, що ви читаєте. До речі, теж один з видів медитації. Поки от прочитали сторінку і нічого не зрозуміли, повертайтесь, читайте спочатку. Тоді це буде мати якусь практичну вагу, цінність. Це чек-ліст. Я його вам відправлю також. Тут нічого нового немає, здається. Я список літератури, от Ансельм Грюн, до речі. Там книжка, вона така, знаєте, її продають там, типу, там 60 гривень на кошти, там якісь, коротше, це видавництво церковне. І ця книжка, типу, 128 сторінок. Можна прочитати сторінок 80, далі просто він там починає про якусь там літургію, там оці всі їхні обряди, не цікаво. А перші 80 сторінок, вони прям таки мотивують. Монах мотивує, заряджає. Вім Гоф, це от просто, ну, я не знаю, чи є сенс, немає, напевно, це просто сфоткає. Я веду телеграм-канал, дуже цікавий. Просто вау. Підписуйтесь. Називається «Закрита вечірка». Це кінець. Я прочитаю запитання в чаті, і те, що ви мені написали, може ще щось є. Буду радий відповісти. Можете поаплодувати мені, мені буде приємно. Так, чат, ви можете поставити смайлики, теж буде приємно. Так, поганий почерк. Окей, прочитаю. Ожидаю додати порядку в голову. Ну, окей, це ми, я сподіваюся, додали. Що? А ти що там написав? Так. Так, Нюша, я сподіваюся, що ми дали вам нові знання. Так, мотивацію до дії. Я старався зарядити вас енергетично. Взагалі, будь-яке спілкування – це енергетичний обмін. Супер. Так, це ви написали?
День сука. Надіюсь, винесе мотивацію делать что-то. Ну так, це мені. Все, у мене все. Якщо немає запитань, значить я просто все розказав, що знав. Всім дякую. Лектор неймовірний, тримайтеся його. Оце я розумію. Це в чаті пишуть, це не я придумую. Все, да, ми можемо.